Без харчування у шкільній їдальні залишилися учні 5-ї школи Слов'янська. Вже понад тиждень у навчальному закладі не працює харчоблок через проблеми з електропостачанням. Чому не ремонтують, розбиралися наші кореспонденти. Школярка 5-ї школи Слов'янська показує ланчбокс, який вже другий тиждень носить з собою до школи. Я себе сьогодні приносила хліб, огурець, сосиски і 2 яйця. Вже другий тиждень учні 5-ї школи не мають змоги харчуватися у шкільній їдальні. Учень 5-го класу Олександр Макаров розповідає, за смачним шкільним меню вже скучив. Гречку, там, кашу пшеничну, тефтельки, там хліб, какао дають, сок і чай. Ну, нам пишуть в Вайбері брати з собою судочки з їдою, і ми беремо і кушаємо. Дирекція школи змушена просити батьків, аби давали дітям їжу з дому. Адже через несправність електромережі їдальня навчального закладу не працює. На тому тижні у нас зникло світло. І це вивело з ладу у нас обладнання їдальні. Причину того, що відбулося, з'ясовували наш електрик та інженер-електрик відділу освіти. Один раз запустилась, потім знову зникла. Тобто визначити причину вони не змогли. Ми звернулись до РЕСу, відповідно, я сама спілкувалася з начальником РЕСу. Але електромережа школи, вони кажуть, вона їм не належить і вони її ремонтувати не будуть. Ремонтом електромережі займається лабораторія, яка знаходиться в місті Бахмуті. Відділ освіти зв'язався з лабораторією, але там черга на 3 тижні. Тому зараз і ми, і відділ освіти прикладаємо всі зусилля до того, щоб ми розв'язали цю проблему. Директор школи розповідає, електромережі навчального закладу у зношеному стані. Ймовірно, вийшов з ладу силовий дріт, який проходить під землею крізь подвір'я навчального закладу від трансформаторної підстанції. Тож з'ясувати причину електрозамикань можуть тільки фахівці. Керівництво ж Слов'янського РЕМу у допомозі навчальному закладу відмовляє. Наші кабеля на головний корпус, вони в роботі і працюють. Это их участки кабеля, которые у них на балансе. Пусть нанимают отдел образования, нанимают лабораторию, ищут свои повреждения. У нас лаборатория занята под наши работы, плановые капитальные ремонты. Відновити ж електропостачання їдальні без обстеження електроприладдя та висновків фахівців у навчальному закладі не можуть. Адже це може бути небезпечним як для дітей, так і співробітників школи. І не дай Боже призведе до ударів струмом або замикання, та ще гірше – пожежі. З обладнаною школи немає ніяких проблем. Але ж розуміючи, що щось відбувається в силовій мережі, ми все вимкнули, щоб не травмувати нікого і не привело це ще до складніших, так, розумієте? Тому що працювати таким чином, ну, це небезпечно і для працівників, і для тих же дітей. Для того треба з'ясувати що? А з'ясувати може тільки професійний фахівець. Директор школи переконує, роблять усе можливе, аби знайти відповідних фахівців якнайшвидше і не чекати 3 тижні спеціальну лабораторію з Бахмуту. Звернулися до відділу освіти та міської влади. Там готові профінансувати всі необхідні витрати на усунення несправностей. Втім, знайти виконавця робіт доки не можуть. Чому? Коментувати ситуацію на камеру нашій знімальній групі начальник відділу освіти відмовився через зайнятість. Профільний заступник також давати коментарі на камеру не став. А из-за того, что у многих детей как бы, ну, не могут семья приготовить дома, то дети голодные, вот сидят. Все спешат на уроки же с утра. Я могу один раз поесть с утра и все, и весь день не голодный я хожу. Я дякую за розуміння всій батьківській громаді 5-ї школи, яка ставиться з розумінням до цієї ситуації, але я даю собі поняття в тому, що батьки, хтось може, хтось не може. Є ті діти, які харчуються безоплатно, відповідно, для них це проблема. Я все це розумію, але ж це не залежить не від педагогічного колективу, це залежить від тих людей, які здатні відремонтувати електромережу. Втім, переважна більшість учнів все ж беруть з дому їжу чи перекус. А скільки ще часу школа залишатиметься без їдальні – питання поки без відповіді.